Вітаю у студії «Громадський світ». Говоримо сьогодні про праймериз, які відбулися в Сполучених Штатах Америки, так званий супервівторок. Вчора відбувся праймериз, це якраз той формат, де виборці голосують за делегатів від своїх партій, відповідно від демократів та республіканців. Власне, і ці делегати потім визначатимуть номінування того чи іншого кандидата на виборах, президентських виборах у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться у листопаді. І які, власне, головні результати того, що відбулося вчора, у вівторок, можна говорити про впевнену перемогу Дональда Трампа, одного з кандидатів від республіканської партії, і, в принципі, про теж впевнену перемогу Хіларі Клінтон, кандидатки від демократичної партії. Праймери взагалі відбулися в 13 штатах. Кандидати, ще раз скажу, змагаються за номінацію. Дональд Трамп виграв у 7 штатах, і так само і Хіларі Клінтон також виграла у 7 штатах Сполучених Штатів. Ну і теж дуже цікаво, це те, що які теми були головними в цих праймеріз. Власне, Дональд Трамп відомий як такий кандидат, його називають популістичним. Він дуже багато активно говорив про тему захисту Америки від імміграції. Його слоган, його головне гасло – це «Making America Great Again», тобто «Робімо Америку знову великою», на що дуже цікаво відреагувала Хіларі Клінтон. Сказала, що Америку не треба робити великою, бо вона і так велика, а Америку треба робити цілісною країною. І головний, якщо говорити про демократичний табір, то головним опонентом Хіларі Клінтон є Берні Сандерс, сенатор від штату Вермонт, з такими ближче лівими, лівоцентристськими поглядами, більше соціалістичними поглядами. Ну і Хіларі Клінтон теж, її багато консерваторів, і говорять, зокрема, про те, що демократичний табір, він більше рухається в бік таких цінностей справедливості, справедливого розподілу благ. І всі пам'ятаємо про реформу медичного страхування, яку зробив Барак Обама, нинішній президент, яка відкрила доступ до медицини багатьом верствам населення, в тому числі і бідним верствам населення. Натомість Дональд Трамп – це кандидат, який виступає з дуже такими гострими гаслами, наприклад, що не треба впускати мусульман більше в країну, в Сполучені Штати, що від Мексики треба відгородитися якоюсь великою стіною, і що, наприклад, у нього є фраза про те, що всі мексиканці є потенційно або реально гвалтівниками. Так? І також говорили про певні зв'язки між Трампом і Куклукс-кланом, принаймні Куклукс-клан і ксенофобські такі течі в американській політиці вважають саме його, Дональда Трампа, своїм кандидатом. Він від цього відхрещувався, але факт залишається фактом. Ну і інший дуже цікавий аспект – це те, що Трамп показує себе як бізнесмена, передусім, як людина, яка створювала робочі місця. І це якраз той аргумент, який він протиставляє своїм головним опонентам в республіканській партії – це сенатори, знову ж таки, це Тед Круз і Марко Рубіо. Ну, попрошу наших режисерів вивести такі карти, які ми зробили. Ми бачимо зараз на карті так звані сині штати. Сині штати – це традиційно ті штати, де перемагають демократи. Ми бачимо, що це штат Вермонт, власне, де є сенатором Берні Сандерс, який виграв ці праймеріз. Це штат Масачусетс і це штат Міннесота. Так звані червоні штати – це ті штати, зараз подивимося на екрані, це ті штати, в яких традиційно перемагають республіканці. Бачимо, що це передусім південні штати. Це штат Техас, Алабама, Теннессі, Джорджія. Дуже цікава ситуація зі штатом Техас. Тед Круз є сенатором від штату Техас, якраз опонентом Дональда Трампа. Він свої праймери в штаті виграв, але, ще раз повторюся, загальна перемога все ж таки за Трампом. Ще раз повторюся,
йдеться про те, що змагаються передусім кандидати зараз за кількість делегатів, і цю кількість делегатів, власне, цей супервівторок, він кількість демократичних делегатів десь сягає 50%, тобто зараз десь відомо 50% тих людей, які потім визначатимуть номінацію від демократичного кандидата, і десь третина від республіканців. Отже, ми бачимо картину, що, в принципі, більш-менш фіксується те, якими можуть бути номінації від республіканців і демократів. Скоріш за все, головною номінацією від республіканців буде Дональд Трамп, і від демократів Хіларі Клінтон, і, скоріш за все, саме ці кандидати і будуть змагатися на президентських виборах. Ну, і теж бачимо на карті, зараз це так звані штати, які вагаються, так звані swing states, і от на цих праймерис це передусім Колорадо і Вірджинія. Чому вони важливі? Тому що, оскільки в цих штатах не є певною картина щодо того, хто перемагає, демократи чи республіканці, саме в них буде, скоріш за все, вирішуватися доля президентства, да, доля президентських, доля людини, яка стане президентом Сполучених Штатів. Ще дуже цікавий момент, це, можливо, кілька цікавих моментів. Перший – це те, що Хіларі Клінтон, судячи з усього, стане першою жінкою, яка буде номінована як кандидат на президентську посаду у Сполучених Штатах. Ну, і в неї, в принципі, є доволі непогані шанси виграти у Дональда Трампа, тому що Трамп користується великою популярністю у таких, скажімо так, можливо, більше навіть пролетарських колах Америки або колах людей, які відчувають себе маргіналізованими. Але чи є в нього шанси виграти проти Хіларі Клінтон – це питання, які навіть республіканці собі задають. І багато республіканців, власне, критикують Дональда Трампа і критикують ідею його номінування на посаду кандидата від президента. Ну і у нас зараз дивимося також на карти, в яких перемогли відповідні кандидати. Прошу також наших режисерів їх показати. Отже, республіканці. Насправді їх 5 кандидатів, але хто переміг? Переміг із них це троє. Ще раз скажу, це Дональд Трамп. Бачимо в 7 штатах. Тед Круз переміг в Техасі, Оклахомі і на Алясці. Ну і Марко Рубіо переміг тільки в своєму штаті, в штаті, де він вважається більш ліберальним, це штат північний Міннесота. Хто переміг серед демократів, в яких штатах? Також дивимося на карту. Хіларі Клінтон, знову ж таки, перемогла в 7 штатах. І Берні Сандерс, який є, можливо, більше соціалістично орієнтованим кандидатом, переміг в Колорадо, знову ж таки, в Міннесоті і в Оклахомі. Ну і намагаємося розібратися далі, що відбувається з американськими виборами. У нас на зв'язку Андрея Халупа, американська журналістка українського походження, одна з засновниць руху Digital Майдан. Андрея, hello, good evening, thank you so much for... Доброго вечора, Андрея, дякую, що приєдналися до нас. Як ви оцінюєте результати супервівторка? Well, if you've been following American politics for quite some time, you understand that there is a... Якщо ви слідкували за американською політикою, то результати супервівторка мають здаватися певною мірою вам знаковими. У таборі демократів перемагає Гіларі Клінтон. Берні Сандерсу буде вкрай важко ще щось робити, щоб її посунути. Наразі Гіларі впевнено йде до того, щоб стати новою господаркою Білого Дому. Водночас на протилежному боці у республіканців лідирує Дональд Трамп. І це катастрофа для республіканської партії. Він її руйнує. Навіть самі республіканці пишуть статті, в яких закликають голосувати за Клінтон. І в чому тут іронія? Республіканці витратили 2 десятиліття на те, щоб знищити Хіларі як політика. Вони це робили через сексизм, через те, що, мовляв, для них Хіларі є занадто ліберальною. Вони дуже сильно її ненавидять і тепер вимушені агітувати за неї. Hillary Clinton, trying to stop a Hillary Clinton White House from happening. For reasons because of sexism, for reasons because they see her as too liberal. The Republicans have a strong hate against Hillary. And now, today, they're asking people to actually support her. So this is quite hilarious if you've been following the American politics for the last couple decades. Андреа, а чому ви вважаєте, що Дональд Трамп руйнує республіканську партію? Це через те, що всередині неї зростає протидія йому з боку інших кандидатів? Чи є якісь інші фактори?
Америка є мультиетнічною країною. Для того, щоб виграти вибори на федеральному рівні, ви маєте апелювати до американців різного походження. На останніх двох президентських виборах республіканці мали очевидні проблеми з формулюванням правильних меседжів для меншин. Але вони знають, що потребують голосів цих виборців. І ми бачимо, що їхній претендент Дональд Трамп є явним расистом. Його підтримує лідер Куклукс-клану праворадикальної організації Девід Дюк. Це абсолютний шок для Америки. Це жахає. Республіканці усвідомлюють, що вони копають собі глибоку яму. Це породжує в лавах їхньої партії справжню паніку. That somebody like him could make it this far in American politics, it's horrifying. And the Republican Party knows that they're digging themselves into a deeper hole and they'll never be able to win minority voters if they have an openly racist candidate like Donald Trump. So it sent the Republican Party into a major panic. Уявімо, що Гіларі Клінтон вже точно буде кандидаткою від демократів, а Дональд Трамп – кандидатом від республіканців. Як ви оцінюєте шанси обох? Well, I'll tell you right now, today America is quite panicked about the possibility of Trump becoming president. Я думаю, що в усій Америки викликає паніку думка про те, що Трамп може стати наступним президентом США. Зрештою, це непокоїть весь світ. У кількох штатах республіканці навіть провели спеціальні кампанії із закликом до своїх виборців не голосувати за Трампа. І вони були досить ефективними. Я думаю, що в такому двобої більше шансів у Гіларі. Тобто, якщо вона змагатиметься з Трампом, перевага на її боці. Against him to try to stop him, and those ads have shown to be effective. So in a Trump-Hillary matchup, all the polls are saying, and sort of, you know, the situation as it will develop points to Hillary becoming the next president of the United States, if it's Hillary versus Trump. Ви вважаєте, що змагання всередині республіканської партії вже закінчилося, і Трамп буде остаточним кандидатом від цієї партії? Чи мають ще шанси інші кандидати? Нині республіканці працюють дуже наполегливо над тим, щоб змінити ситуацію. Вони запускають спеціальну політичну рекламу, намагаються якось уповільнити простування Трампа до номінації. Втім, його номінація видається вже неуникною. Рубіо і Крузу вкрай складно в цій ситуації щось змінити. Андреа, чи могли б ви порівняти основні зовнішньополітичні меседжі Трампа та Клінтон щодо Європи, України, Росії та Близького Сходу? Just to even imagine Donald Trump's foreign policy is just a nightmare, but I'll try. So it's very clear, given що зовнішньополітична риторика Дональда Трампа – це просто нічний кошмар. Але я постараюсь. Навіть якщо така трансформація відбудеться, це є абсолютним жахом. Настільки радикальною особистістю він є. Він, мов дитина, ображає інших людей. Президент Обама казав, ніколи не давайте паролі від ядерної зброї людям, як Дональд Трамп. Він є дуже емоційною та агресивною людиною. І він є тим, хто постійно і відкрито кривдить наших союзників на дуже персональному рівні. Це той недолік, що позначиться на долі всієї країни. Окрім того, Трамп підтримує праві партії, пов'язані з Володимиром Путіним. Тому, якби він став президентом, ми б спостерігали наближення Америки до Росії. Доволі реалістичним виглядає картина «Трамп і Путін на корті для гольфу грають разом». Для контрасту, Гіларі Клінтон буде більше говорити про права жінок в усьому світі. Наприклад, коли вона була в Китаї, то говорила чимало про те, що ця країна мала би ще зробити для захисту прав жінок. Гіларі – це дуже відверта та сильна особистість. Усі добре пам'ятають, якою вона була першою леді, а також яким державним секретарем. Вона буде потужнішою навіть за Обаму. Under Hillary Clinton, by sharp contrast, you would see Hillary doing what she has a long record of doing, and that would be speaking out for the rights of women and children around the world. She was very courageous as the First Lady of the United States on a trip to China when she spoke out in China about how China had to do more when it came to women's rights, the rights of little girls. And so you're going to see a very outspoken president with Hillary Clinton, somebody who's very strong and relays that strength around the world. And
And people know that she has the relationships from her time as First Lady and Secretary of State, and that she's going to do a lot to restore America's credibility in the eyes of the world and really build on President Obama's legacy there, but be stronger, even stronger than Obama has been in the past. Андре, maybe the last question. What is your general estimation? What, for example, the Андре, напевно, моє останнє питання. Про що свідчить популярність Дональда Трампа? Чим зумовлено бажання людей голосувати за кандидата-демагога? It says that media controls everything. The top media executives in America have been speaking openly about how great Donald Trump is for ratings. They basically give him constant airtime. All the news in America is Donald Trump news. Медіа контролюють усе. Він не витратив стільки коштів, як витрачають інші кандидати. Але топ-медіа дають йому простір і час. Я думаю, що коли справа дійде до остаточного рішення, люди одумаються і проголосують за Гіллері. So you have to understand that Donald Trump is great for ratings and that he's basically this reality show. But whether this reality show will translate into actual votes when it comes time for election day against Hillary Clinton, I don't believe it will. I think he's just a buffoon who's entertaining. But when it comes down to election day, people will make this the right choice, the serious decision, and they'll vote with their heads, and that's for Hillary Clinton. Андреа, дякую, що приєдналися, що пояснили всі складнощі американської політики. Я нагадаю, з нами була Андреа Халупа, журналістка, американська журналістка українського походження, одна з засновниць руху Digital Майдан. Ну, а ми будемо продовжувати і залишатися на громадському. Я з вами прощаюсь.